Хвилиною мовчання присутні вшановують пам'ять Андрія та Анатолія Пушкарів. Серед них Світлана Пушкар, дружина Андрія Пушкаря та його друзі, які зорганізували турнір. Після цього відбувся перегляд короткометражного архівного відео про Андрія Пушкаря. Світлана Пушкар вдячна його друзям за організацію турніру. Я живу завдяки тому, що мене оточують друзі, які оточували раніше нас з Андрієм, які його оточували. І вони дуже багато речей роблять зараз для нас. І його честь, цей турнір вони повністю на себе взяли, підготували його. Як бачите, на дуже високому рівні. Максим Мариновський товаришував з Андрієм 15 років. Спорт важкий, спорт виснажливий, емоційний. Завжди можна було бачити на його обличчі агресивний стан, готовий до бою. Але при перемозі завжди посмішка, завжди щастя. 20-кратний чемпіон Європи та світу з армспорту Рустам Бабай зустрічався з Андрієм Пушкарем на змаганнях. Він зразу почав перемагати сильних супротивників, які значно більше за нього були у спорті, починаючи з юніорів, закінчуючи дорослими. В Україні він переміг багатьох топових на той час спортсменів. І зразу усі сказали, що це нова зірка. Батько у нього був сильною людиною, спортсменом. Сам виступав, болював за сина, за нашу українську команду. Близько 10 років їздив на спортивні турніри з Андрієм Пушкарем виконувач обов'язків президента обласної федерації з армспорту Вадим Стецюк. Він ніколи не здавався. Навіть коли йому було дуже важко, він програвав, він завжди вставав, продовжував тренуватися, йшов до перемоги, до останнього. Це, напевно, і та воля, яка в нас сталася, щоб продовжувати ту справу, показати дітям, що вони мусять продовжувати. Призовий фонд турніру – близько 60 тисяч гривень, повідомив начальник обласного управління фізичної культури та спорту Віктор Мацикур. Суть не в тих коштах, які сьогодні будуть отримані спортсменами, а суть в тих коштах, які сьогодні будуть згенеровані, тому що в друзів, в сім'ї Андрія є бажання через рік встановити гарний пам'ятник Андрієві, дороговартісний пам'ятник, для того, щоб його увіковічнити вже просто в камені. І тому одна із задач – це, крім того, і зібрати кошти для того, щоб можна було наскладати за протягом року кошти. Змагання відбувалися на 4 столах. Возрастних 3 групи – це до 18 років, до 21 року і дорослі. Також потім будуть дорослі та жінки і чоловіки. Також буде після змагань, цих буде абсолютно весова категорія, де зразяться всі весові групи, найкращі спортсмени. За другим столом зустрілися Тарас Щербик та Олександр Заєць. У ваговій категорії до 70 кілограмів переміг Тарас Щербик. Андрій Пушкар – дуже хороша людина. Він був завжди моїм мотиватором, і через нього я тут. За третім столом у сутичці вагової категорії серед чоловіків до 80 кілограмів переміг Олександр Омельченко з Києва. Це був перший поєдинок, поки що нічого не можу сказати. Перша перемога, далі буде. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини.